Поверніть героїв додому. Більше 3 місяців хмельничани виходять на безстрокову акцію в підтримку українських військовополонених. Складна та унікальна. У Хмельницькій обласній лікарні вперше провели родинну трансплантацію нирки. Без Островського. У Шепетівці домонтують пам'ятник Миколі Островському. Яка його подальша доля? Для мене особисто ця акція є дуже важлива, тому що моя дружина одна з перших, якщо не співорганізатор, та хто почав ходити на ці акції, хто почав організовувати, збирати людей, в кого, так би мовити, спільна біда, яка об'єднала, то є наші хлопці, дівчата, які до сих пір перебувають в полоні. І я, будучи звільненим, мені так само болить за них, і я не міг не прийти на цю акцію. Поряд зі звільненими з полону 21 вересня азовцем Богданом Годованюком – донька і дружина. Вони постійні учасниці безстрокової акції «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Дружина воїна Надія каже, приходить сюди, аби підтримати тих, хто чекає на повернення рідних. Ми починали разом, і ми обіцяли один одному, що якщо когось будуть обмінювати, ми все рівно будемо разом, тому що наша сила в єдності. Серед учасників акції – волонтер із Великої Британії Пітер Квін. Приїхав, аби привезти благодійну допомогу, а також побачити ситуацію в Україні і налагодити співпрацю, розповіла координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Ми не могли його не запросити на нашу щотижневу п'ятничну акцію, для того, щоб він побачив ще одну сторону тої проблематики, з якою ми зараз зустрічаємося – це звільнення військовополонених. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Чекає сина азовця з полону хмельничанка Світлана, пригадує його дитячі роки. Коли наш син був маленький, по фотографіях можна побачити його характер. Він така зажигалочка. Всіх смішив, кругом його вистачало. Змалечку він завжди любив когось захищати, маленького братика захищав завжди, старших сестричок своїх завжди захищав, в школі захищав. Світлана каже, продовжить приходити на акції. Сьогодні, виходячи на ці акції, ми не даємо забути нашому суспільству про те, що йде війна, про те, що воїни досі в полоні. Про те, що воїни ще не вдома. Ми боротимемося за них так, як вони боролися за нас. Сміливість і завзятість українців переможе. We'll win. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована в Хмельницькому 9 грудня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 2 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 90 тисяч 90 російських військових. Противник втратив 2916 танків та 5883 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1905 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 210 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 280 літаків, 1564 безпілотні літаки, апарати та 262 гелікоптери, автомобільної техніки та автоцистерн – 4464 одиниці, спеціальної техніки – 163 одиниці. За 282 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 531 крилату ракету. Як ви себе почуваєте? Ну так, як мене почувати? Ну, удовлетворительно. Устали трохи. А що тобі майже не спав? І другого не спав теж. Болить? Тяжко відходиться. А так нормально. Надіємося, що все у вас буде дуже швидко, добре. Так говорять про свій стан на 2-гу добу після операції, прооперовані батько і син. Дружина чоловіка, який отримав нирку, Ольга Рауш, вдруге на декілька хвилин прийшла їх провідати. Жінка розповідає, чоловік хворів з нирками давно. Після того, як він перехворів на ковід, ситуація значно погіршилася. І буквально дуже швидко ми дійшли до того, що почки відмовили, і ми перейшли на гемодіаліз. Невідомо, як коли може знайтися тобі донор. Ну, майже відразу батько виявив бажання нам стати донором для сина.
Голова групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексій Підворняк каже, тривала операція із пересадки нирки 6 годин у 3 етапи. Етап забору, етап підготовки нирки і етап трансплантації безпосередньо самої нирки. Ми її госпіталізували, провели все необхідне обстеження. І далі ми вже проконсультувалися з нашими колегами, у яких більше досвід для виконання цих оперативних втручань, перепровірили аналізи, і пацієнти до нас поступили 27 числа, за 28 число ми їх підготували і 29 числа виконали трансплантацію. За словами Олексія Підморняка, оперативне втручання з пересадки нирки від батька до сина відбулося за допомогою хірургів обласної лікарні та колег зі Львова. Все, що необхідно в плані допомоги, ми запросили наших колег згідно з договором, це з першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Приїхав завідуючий відділенням трансплантації, завідуючий директор серцевого центру, серцево-судинного центру, анестезіолог. І ми разом з ними зробили необхідну процедуру, пересадили нирку від батька до сина. До оперативного втручання медики готувалися ретельно, забезпечили все необхідне, каже Олексій Підморняк. Для підстраховки дещо львов'яни взяли з собою, але не все знадобилося, тому що там 98% було у нас. Після операції пацієнти один був в реанімації, це реципієнт, якому пересадили нирку. Сьогодні ми вже його перевели до себе в відділення. А батько зразу вже після операції був у нас у відділенні. Зараз вони почуваються стабільно, нормально. Лікарня повністю всім забезпечує, тому що це державна програма, проєкт, трансплантація, все за рахунок держави. Ця трансплантація, яка відбулася 29 числа, це вперше родинна трансплантація, яка відбулася в нас в обласній лікарні, і далі буде більше. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Під час приїзду знімальної групи Суспільного відбувається процес демонтажу скульптури. З пам'ятника знімають погруддя. Тим часом ми намагаємось поспілкуватися із перехожими містянами, що думають про знесення в самому центрі міста. Я його будувала і збирала гроші тоді на мене. А розкажіть, як це було? Як це було? Ну, я знаю, по добрій волі всі здавали, всі радувалися, бо це гроші там все. Я навіть і не знаю, що вам сказати. Він мені не мішає, я кому мішаю, хай знімають. Він нам нічого не мішав, щоб дивитися. Хай би був. Це наші спогади. Я б не хотіла, щоб його зносили. Чому? Подобається як пам'ятник. В самому музеї пропаганди правомірністю знесення пам'ятника Миколі Островському занепокоєні, адже він є музейним експонатом та оцінюється в 2 мільйони гривень, каже заступниця директора Юлія Ліпська. За її словами, колектив підготував проєктно-кошторисну документацію на його знесення, зв'язалися з музеєм «Територія терору» у Львові, аби пам'ятник забрали туди, звернулися до Хмельницької обласної ради, яка є балансоутримувачем музею, аби подали відповідне звернення до Міністерства культури на зняття скульптури з обліку Музейного фонду України. Але на момент знесення пам'ятника Миколі Островському жодних дозвільних документів чи пояснень їм не надали. Він є експонатом, він знаходиться під захистом всіх нормативних документів, які регламентують захист. Відповідно, є люди, які несуть за це матеріальну, юридичну відповідальність. І для нашого колективу, для нашого музею було, є і залишається важливим дотримання саме законності, тому що це ставить під загрозу наш колектив, це ставить під загрозу матеріальної відповідальності людей, які це зобов'язує. Хоча ми зі свого боку зробили все від нас залежне. Перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук говорить, обласна рада як балансоутримувач музею пропаганди гарантує правомірність знесення пам'ятника. Станом на сьогодні є два документи, які підтверджують правомірність знесення. Перший є наказ міністра культури України Ткаченка про те, що цей об'єкт не може відноситись до пам'ятки державної пам'ятки в будь-якому вигляді, тому що він не відповідає критеріям. Це рішення Хмельницької обласної ради ще червневе про те, що обласна рада як легальний орган, як власник, в тому числі комунального закладу музею пропаганди, розпорядився демонтувати даний пам'ятник.
Пам'ятник, за словами заступника голови обласної ради, буде перебувати на території одного з комунальних підприємств Шепетівки. Нагадаю, письменник Микола Островський був учасником встановлення радянського тоталітарного режиму в Україні на початку 20-х років минулого століття, зокрема на півночі Хмельниччини. Його найбільш відомий роман «Як гартувалась сталь». Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 113 тварин Запорізького зоопарку «Світ джунглів» нині мешкають у Кам'янці-Подільському. Про це розповіли його власники Едуард Парфентьєв та Кристіна Нестеренко. За їхніми словами, вони вирішили переїхати із Запоріжжя 6 жовтня, коли у будинок навпроти зоопарку влучила ракета. Це Петро, мавпочка, наша прийомна. Він сам з Дніпра. Перший його хазяїн ходив з ним по пляжам, фото робили. Потім продав дівчинці. Дівчинця віддала нам. Власниця зоопарку розповідає, що оптимальна температура для Петра – 25 градусів. Зараз, коли світла довго немає, 20-19 градусів, ну це дуже погано. Коли температура падає, він вкривається і під коврочкою так от з головою сидить. Макаці Віті – 21 рік. Він такий вже. У нього ковдра і він вкривається, ну, якщо йому треба. Королівському пітону Генріху 8 років. Найконтактніша, напевно, тварина у нашому зоопарку. Під лампою накалювання до 30 градусів. Він збирається на гілку і там гріється. Трирічного єнота Полоскуна гріє власне хутро, каже власниця зоопарку. Це шустрик, але на зимку він не шустрик, так? Він спить. Це бородата агама. За словами її власниці, для комфортного життя агамам необхідна температура не нижче 40 градусів. В них спеціальна лампа, ми гріємо їх, так? І коврики, термоковрики. Їсти треба її розігрівшись. Ніяк ми не можемо її прогріти, тобто її ковдрою не вкриєш. Ми в зоопарку лишаємось ночувати і коли світ включають, ми зразу прогріваємо їх. Від перебоїв зі світлом також страждає ігуана, розповідає власниця зоопарку. Її потрібно 2 години прогріти перед вживанням їди і 4 після. І вона 2 дні нормально взагалі не їла. Єнотоподібний собака Аліса у зоопарку серпня. Багато тварин, не тільки такі, птахи злітаються з областей до міста, бо там безпечніше, менше прильотів. І от така собака потрапила у центр міста його. Загнали у підвал собаки місцеві, і він 5 днів без їжі був у підвалі, і потім місцева жінка спіймала його і привезла до нас. Погано ходила, бо щось було з лапами, може хтось прикусив, ми підлікували і відгодували. За словами Едуарда, до початку війни у них в зоопарку мешкало 70 тварин. Почали приймати тварин з 25 лютого. До нас потрапило за весь період цього часу, поки ми були в Запоріжжі, більше ніж 800 тварин, 450 це з них коти. Ми намагалися одразу влаштовувати їх до людей. 6 жовтня у 5 ранку навпроти в будинок зоопарку прилетіла ракета з комплексу С-300, і ми одразу прийняли рішення збирати зоопарк і виїжджати. Зібрались за 3 дні. Збиралися в останній день в Запоріжжі, ми виїжджали під масовані обстріли України, коли ракети почали літати. В Кам'янці ми відчинилися 19 жовтня, приїхали 10 чи 11. Поки на довгий час не вимикали світло, то не було ніяких труднощів. А коли не було 8-10 годин, 12, температура почала падати і деякі тварини відмовляються від їжі. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.